Вітаю вас. Роботу телеканалу НТК продовжує ток-шоу «Прозора влада». Ми разом з гостями нашої студії обговорюємо актуальні проблеми, які стосуються Коломиї та нашої громади. І сьогодні ми обрали таку тему, яка, мабуть, цікава багатьом. Це така комунальна галузь. Її сьогоднішні питання такі негативні, десь, можливо, позитивні і перспектива взагалі розвитку. Ми працюємо у прямому ефірі і гості студії. Назар Федорук, власник управительської компанії. Доброго вечора. Олександра Базюк, член міськвиконкому. Та Ігор Шевчук, голова біржового комітету Прикарпатської товарної біржі. Ми вас вітаємо в нашій студії. Зазначимо, що ми також запрошували і представників влади, тому що з ними, само собою, цікавіше було поговорити, тому що вони знають і відповіді на конкретні питання, які цікавлять коломиян. Однак, на жаль, ніхто із представників влади, представників комунальних підприємств не прийшов. Чому, ми можемо тільки здогадуватись, однак у нас сьогодні цікава тема, цікаві люди. Я думаю, що нам буде про що поговорити. Як сказала Надя, ми говоримо сьогодні про комунальну сферу. І, от, наприклад, за словами міського голови, загальний бюджет нашої комунальної сфери міста разом із капітальними видатками досить великий. Це 30 мільйонів гривень. От, крім цього, доволі великі суми коштів отримують і наші комунальні підприємства. Зокрема, водоканал за минулий рік, 2015, отримав майже 20 мільйонів гривень. Житлоінфоцентр, судячи із видатків, мав майже 10 мільйонів. 7 мільйонів гривень було спрямовано на комунальне підприємство «Полігон екологію». Ну і для Коломиї це суми доволі великі. От я хочу почати розмову із такого питання, чи, на вашу думку, відповідає стан комунального господарства і якість робіт, які проводяться в нашій комунальній сфері, цим доволі, як для міста, великим сумам? Ну, очевидно, почнемо, може, з вас, пані Олександра. Як, на вашу думку, який стан господарства і чи, ну, бо коломияни скаржаться, але така людська природа, що вони весь час шукають якісь недоліки. Чи ці скарги є, ну, мають якісь підстави, чи все ж таки не все так погано? Звичайно, що ці скарги мають під собою цілком обґрунтовані підстави. І хочу сказати, що я член виконкому, але я знаходжуся в тій опозиційній меншості, а більшість все-таки виступає повністю згідна з політикою нашої влади. Наприклад, я зверталася до голови міста і запитувала по вулиці Карпатській, хто живе там, добре пам'ятає, що там величезні ями, і закидані вони звичайною сумішшю, яка нагадує, ну так, на вигляд, вона нагадує якісь побутові відходи від щикатурок. Я запитувала міського голови, і Богдан Федорак, заступник міського голови, відповів мені, що так, по технології потрібно засівати, що це є пісково-висівкова суміш, яка складається 20% з солі, а 80% з вапна, з піском. І, ну, тобто у нас ремонт доріг відбувається, я думаю, що це відходами. Потім запитувалася щодо того, куди йдуть гроші. Ось уже пан Фітьо згадував полігон «Екологія». Це дуже цікаве підприємство, яке щороку витрачає значні кошти на суміш піскову. Але у нас не завжди погані дороги, не завжди у нас приморозки зимою, не завжди у нас сніг випадає. Тобто кожного місяця ми закупляємо коло 500 тонн піску і не знаємо, на що його витрачаємо. От у мене такі запитання до влади щодо цього плану. Ну і взагалі мені здається, що наше господарство в неналежному стані. Я і в передвиборчий час, і пізніше проходжуюся дуже часто і йду на горища дивитися. І горище центральної частини міста, я хочу сказати, в дуже плачевному стані. І з цим треба щось робити. Я знаю, що багато будівель зняті з обліку комунального господарства. Але чи відбувається це за відома жильців? От я так само є власником якогось приміщення і знаю, що те будівля, в якому знаходиться моє приміщення, було знято з обліку, і мене про це не повідомили. От декілька днів, навіть не декілька, а вчора буквально було засідання виконкому, і так само знімали з обліку петлюри 80. У мене було питання, чи мешканці повідомлені про те, що їх знімають з обліку, а може у них є якісь недоробки, недоладки, а може міська влада разом з
мешканцями проведуть на якихось спільних умовах ремонт поточний, може даху, може чогось ще, може підвалу. І я не отримала жодної відповіді, я отримала відповідь, що мешканці повідомлені, з усім згідні. Назаре, тут ти як молода людина, так, в молодих завжди більш критичне бачення того всього. На твою думку, стан коломийського комунального господарства, доріг, будинків, ну, тобі, очевидно, буде більш цікаво про будинки говорити. На твою думку, достатньо робиться? Недостатньо, але на це є якісь свої причини. Коли щось відбувається або не відбувається, ми шукаємо причин. Причин буває декілька. Я би починав з себе, це про те, чи жильці цікавляться взагалі своїм будинком і життєдіяльністю. Не цікавляться. Чи в центральній частині міста, чи на окраїнах, чи в спальних районах. Це не має ніякого значення. Більшість з них вважають, що хтось їм щось зобов'язаний зробити, виконати, допомогти і так далі. Але людям треба усвідомити, що цього всього зроблено не буде. Але в той же час люди мають розуміти, що десь є їхня відповідальність, а десь є відповідальність громади, міста і того бюджету загального, куди ми платимо податки. Тому ми маємо розділити цю відповідальність і разом вирішувати спільні проблеми. Що я маю на увазі? Є конкретні речі. Всі депутати приходять, кандидати в депутати приходять на округа і дуже багато обіцяють. Ці обіцянки на 70% просто балаканина. Ну не може вистачити грошей у бюджеті на ті забаганки, які вони пообіцяли. Люди почули, 5 років чекають і нічого не відбувається. Приходить новий кандидат, за нього голосують і це вже останніх 25 років відбувається. Ще є один момент, що фонд житловий за цих 25 років постарішав і потихо розсувається. Що нам потрібно? Для початку визначити межі відповідальності, тобто зовнішні мережі, каналізації, вода, все, що між будинками, це є міста, і тому треба приходити і казати, дивіться, ми в себе робимо, свою частину готові взяти, зробити, просимо вас от зробити тих 50 метрів. Тоді це конструктивна розмова. А зробіть нам все, а тоді ми подумаємо, чи ми будемо створювати ОСББ, чи будемо відповідати за свій будинок. Так не буде розмови. І люди це вже потихеньку усвідомлюють і починають приводити будинки до ладу. Іншого шляху нема. Не надійтесь на владу, вони вам в під'їздах не будуть робити ремонти. З 1 січня 2016 року їм і заборонено такі видатки закладати в бюджеті. Ну, про ОСББ ми поговоримо, але от ви кажете, що забаганки депутатів, ну, багато в депутатів є забаганки. Реально якось оцей бюджет, цих, ну, умовно 30 мільйонів, розподілити на все місто так, щоб всі були задоволені? Ні. А який тоді вихід? Як черговість вибирати, скажімо так? Де робити, де не робити? Дивитися там, де от громада того, якщо ми говоримо територіально, де громада того мікрорайону може включитися. Якщо ми маємо в центральній частині міста будинок, який є історичною пам'яткою, і там є на перших поверхах комерційні приміщення, де власники відповідальні, і вони готові на себе взяти частину, ну, відповідальну, наприклад, там, поміняти стояки, привести в порядок підвали і так далі, то вже місто, коли вони написали умовно, що ми готові там півмільйона вкласти в цей будиночок, я думаю, що місто 200-300 тисяч повинно вишукати і долучитися до цього проєкту і, наприклад, зробити фасад. От в такому плані. Але люди мають проявляти ініціативу. А тоді, якщо у нас буде добра традиція так робити, на наступний рік можна планувати. І у вас люди в чергу будуть ставати. Але всі хочуть, щоб до них ставилися з повагою і допомагали це робити. Ну, не завжди так відбувається в плані і документації, і так далі. Ну, про центральні частини я не бачу, щоб комусь чинили перешкоди, ну, саме в коли люди заходять в реконструкцію там, приміщень, наприклад, і хочуть зробити благе діло. Пан Ігор, як ви бачите стан комунального господарства і чи, скажімо так, відповідає рівень робіт видаткам на комунальну сферу? Бачите, я так, як бувший комунальник, я колись був першим заступником голови міста, ще 92-й, 3-й, 4-й рік, трошки можу так, що можу сказати об'єктивно. Комуналка – це така корова, яку ніколи не нагодуєш. Там завжди будуть виникати проблеми. Але
поставимо це питання по-іншому. От що таке влада? Це менеджери, яким ми платимо гроші за те, щоб вони якраз шукали гроші, щоб нагодувати цю корову, яка, ну, тут постійно якісь є проблеми. Зараз дякувати Богові, що останнім часом нема тих повеней, які дуже от за ту каденцію, коли я був першим заступником голови міста, ми пережили дві повені. Тоді потужніше було місто, працювали підприємства, ну важко це все було організувати. Зараз же, от дивіться, в чим біда. Зараз і нема того, хто це зробить, немає таких потужних підприємств з тою ж технікою, і нема того, хто би це міг організувати. Бо чому? Чому я сказав про завдання влади і шукати ті гроші, щоб нагодувати корову? Для того, щоб шукати, треба бути професійно підготовленим до цих пошуків. Я от якось не бачу от такої високої кваліфікації отих людей, які зараз при владі, що вони можуть осилити це завдання. Ну, тут і багато прикладів, і багато. Я не знаю, в принципі, і сам принцип, як набирались і заступники, і голови, бо це ж все якраз ті менеджери, які повинні думати над наповненням бюджету. Я вважаю, зараз два важливих питання от перед владою стоїть. Це наповнення бюджету і підготовка до введення, до децентралізації, яке хочеш, не хочеш, це влада тимчасова. Їй лишилось, будемо казати, півтора року, якщо все піде добре. Чи готове місто от зараз до того наступного етапу? Це ж величезна робота там має бути проведена. Це ж треба розібратись от гроші. Ці ж гроші. Нам же прийдеться самим утримувати і медицину, і освіту, і ті ж дороги, кількість яких збільшиться. От яка і школи. От візьмемо, зараз величезна кількість неколомийських дітей навчається в школах. Це ж питання також буде, чого я маю платити податки, а за це наші податки... Це питання вже піднімалося. Ага, ну, я просто... Тобто є великий перелік питань, в тому числі, і це ж комунальне господарство, яке, безумовно, не є в тому стані, в якому ми хотіли б його бачити. Але це ненаситна корова, як я вже казав. Ну, от для прикладу, я би хотів просто от малесенький приклад, де пропадають гроші. От Коломийська міська рада, я потім поясню, можливо, чому, це мої здогадки, от проводила конкурс по визначенню, бо це таке питання, що болить, суб'єктів господарювання, які будуть проводити аукціони з продажу комунального майна міста Коломиї. Було подано від Коломиї дві структури, це Західний аукціонно-консалтинговий центр і Прикарпатська регіональна товарна біржа дали заявки. Це фірми, які мають договір з фондом державного майна, величезний стаж роботи на ринку і постійно працювали на цьому ринку в Коломиї, ніколи до них не було зауважень. І ці дві фірми програють конкурс структурі, яка зареєстрована в Ужгороді. Ну, влада і корупція – це також два слова, які невід'ємні. Ця фірма в якомусь селі під Ужгородом зареєстрована. Я відкриваю, яка запропонувала 3% винагороди за свої послуги. 3% має місто заплатити за ці. Цих же 3% запропонувала і корпорація Західний аукціонно-консалтинговий центр. А товарна біржа – 2%. Чомусь перемагає ця фірма. В той же час і Прикарпатська регіональна товарна біржа, і Західний аукціонно-консалтинговий центр 40% від доходів платять в місцевий бюджет. Тобто вже виходить не 3%, а виходить 1,8% в однієї фірми, а в другої 1,2%. А це від 18 мільйонів стартова ціна майна. 3% – це 540 тисяч. Тобто, грубо, більше 200 тисяч буде в бюджет направлено якогось села Полоть, там Комарівці під Ужгородом. Це не гроші? Чекайте, за 240 чи 250 тисяч можна в Коломиї великий об'єм робіт зробити. От вам і якість менеджерів, які керують, яких ми найняли на роботу. І платимо податки для того, щоб вони отримували зарплату. Тут, розумієте, ну, оце відмова від аукціонів. От цей от останній скандальний цей випадок біля Писанки з цією землею, це ж мільйони, там люди, добре. Це ж мільйони, які місто повинно було отримувати.
І чесно, я знаю багатьох бізнесменів, які з радістю прийняли б там участь в цьому аукціоні. І це би місто отримало великі гроші. От і ми би тоді говорили, як цю корову ненаситну нагодувати. У мене таке враження, знаєте, що там щось відбулось таке. От поділ відбувся в сфер. От згадайте, всі минулі роки постійна боротьба в міській, в цій ратуші. Депутати виганяють Сльозаря, Сльозар воює з депутатами, бо мер лишився той самий. Чому такий спокій цей раз? Значить, вони щось домовились. Відбувся елементарний поділ, ти не лізеш до нас, ми не ліземо до тебе. І там вони вже, в мене таке враження, дуже мало цікавить їх оце життя міста. От так, щоб воно було. А корова хай їсть траву. От і звідки... Все-таки повертаємося. Ви повертаємося. Ну, просто поєднані ці питання не можна відбувати. От, власне, говорячи за комуналку, це в першу чергу є дороги. Так? І якщо говорити про поточний рік, то на ремонт доріг з міського бюджету виділено 10 мільйонів гривень. 7 з них на капітальні роботи, що тішить, і 3 на так звані поточні або ямкові. І як мені дали відповідь в міській раді, що цього року капітальні ремонти заплановані на вулицях Трильовського, Верещинського, Старицького, Міцкевича, це так звана мала об'їзна дорога, Українській та Франка. От. А поточні, ну, ямкові ремонти почнуть проводити із центральної частини, ну і по мірі, як сказав пан Богдан, заступник міського голови, по мірі залишку коштів буде просуватися і по інших частинах міста. От питання перше, як, на вашу думку, ці ремонти проводяться, чи якісно, чи відповідно до всіх технологій, чи якісний асфальт, чи якісний бітум. І, бо тому що ми вже мали прецеденти, коли дороги руйнувалися буквально за рік, за півтора, за півроку навіть, після капітального ремонту, от відомий випадок на бульварі Лесі Українки, де замість каменю 4 сантиметри, клали камінь там 2 сантиметри. Є вулиця Січових Стрільців, багатостраждальна, як ніби і зробили капітальний ремонт, але от буквально сьогодні біля Верховини оця територія після дощу перетворюється в так званий водоплавний канал. От, власне, питання про якість ремонтних робіт. І от, пані Олександро, ви як член виконкому, так, все-таки, як працівник влади, чи можна якось контролювати недобросовісних виконавців? Знову починаємо з вас. Звичайно, що можна контролювати недобросовісних виконавців, але тільки в тому випадку, якщо тендери будуть розігруватися прозоро. Тобто, якщо коломияни будуть бачити, хто подає документи на тендер, якщо громадські організації будуть приймати участь в цих конкурсах, якщо в комісію будуть входити громадські активісти, ті, котрі не дадуть вигравати тендер невідомим компаніям або компаніям-одноденкам, або компаніям тим, які мають завищені ціни на проведення ремонту. А в сумі виходить так, що нам дорога кожна виходить просто золотою. Що говорити, далеко ходити, коли ми всі знаємо, от Молдавія близько біля нас. Там вигравали тендер турецька компанія і китайська компанія. І турецька виграла, а в результаті оказалося, що вони десь 1 мільйон доларів відмили на цих дорогах. То я думаю, що в нас в Коломиї набагато більше відмивають на цих дорогах. Ну і неякісний ремонт приводить до того, що вони руйнуються, і все одно ми робимо одне і те саме знову і знову. І якщо отак проїхати Чернівецькою областю, Івано-Франківською областю і Львівською областю, то найгірші дороги в Івано-Франківській області взагалі. Чому це так, я не знаю. Очевидно, що наші народні депутати, які є в Верховній Раді, замало приділяють уваги Івано-Франківській області. Це і депутати коломийські, і депутати Івано-Франківські. Якось вони повинні думати, що вони вихідці звідси і повинні відбудовувати своє рідне місто. А з другої сторони, якщо говорити про те, що якість доріг погана, то мені здається, що для того, щоб зробити, розгрузити центральну частину міста, скільки я вже раз чула, що Ігор Богданович обіцяв, що зроблять об'їзну дорогу Міцкевича, розгрузять центр, і тоді перестануть більшість грузових машин їхати по місту, і тоді дороги будуть набагато в кращому стані, тому що вони будуть більше збережені.
Ну і ми самі знаємо, що хто був у ратуші, хто був на другому поверсі і на третьому поверсі в сесійному залі, то й бачив, що там просто вже один кутик відпадає. Там вже тріщина така, що йде через ціле приміщення. Знову будуть робити якийсь такий косметичний ремонт, закрасять, забілять, і воно через декілька років вилізе все одно і вилізе, може, і гірше. Тобто треба зробити спочатку об'їзну дорогу. Ну, об'їзна дорога дійшла до Винниченка, до Руднєва бувшої, а далі, як була не проїжджа частина, так і далі у нас бездоріжжя на тій дорозі. Назар, можливо, теж кілька слів. Ну, ми не є спеціалістами в дорогах, але ми можемо судити, чи по ній добре їхати, чи не добре. Це, скажімо так, єдине, що ми можемо зробити. От на твою думку, чи має влада дослухатися до простих людей, які визначають, як і зробити, тільки добре чи не добре? І, скажімо так, чи добре по Коломийських дорогах їздити? Ну, почав би з того цікавого моменту. Тут до пані Базюк ремарка. Добре, що Міцкевичі не зробили минулого року, не зробили чистовий асфальт зверху. Це вірно, там було зроблено все. Дуже правильно, по тій причині, що у людей не було каналізації води на тому куску. Виявляється, що у нас не завжди інженери тільки отримують гроші, зато уважно дивляться вкреслення. Якби не додивилися перші особи міста і дали команду «катаємо чистовий асфальт», там би був асфальт, але в людей є проблема, що в них впав рівень води у криницях. І центральна вода – це для них важливо. Життєво важливо, чому знаю, бо живу там. І те, що вони роблять, хай буде повільніше, але поступово і ґрунтовно, це краще, ніж би вони швидко відзвітувались, розвернулися і пішли. Є друга проблема – це є обслуговування доріг, про те, що ми говоримо. Як би ми не катали вулицю Січових Стрільців, але якщо з сусідніх вуличок привозять болото, а потім змивається це болото в ливневій каналізації і так далі, і вода стоїть, це вже інше питання. Розумієте? Я би не хотів судити про якість асфальту, бо я просто в тому не розбираюся. Чи потрібно робити об'їзні дороги? Потрібно. Але ми забуваємо про один момент, що там є частина відповідальності міської влади, де ми повинні питати за те, що вони зробили, ну, в межах своєї компетенції ту дорогу. Але є частина, де обласного значення, державного значення. То будьте добрі, оті пани, які сидять вище, виконуйте свою роботу вчасно. Розумієте, вони бавляться десь там вверху в тендерах, ну, великих. І то не нашого порядку справа, і ми на то ніяк не можемо вплинути. І ще якщо своїм тут ми можемо прийти до ратуші, сказати, порадити, там, висловити свою думку, то ну, по міжнародного значення то тільки в Київ. Ну, ясно, що ми на то впливу не маємо. Що стосується таких моментів, там, мільйон вкрали, не вкрали. Я, наприклад, особисто документів первинних не бачу, я не можу сказати, що вкрали чи не вкрали. Розумієте? Ну, якщо у вас є факти, висвітлюйте, давайте в засоби масової інформації, давайте в правоохоронні органи. Але просто казати, що тут вкрали мільйон, це як в тому, знаєте, анекдоті, коли встає людина з залу, кричить якусь репліку і каже, я сказав, а ви визначаєтесь. Так само це є несправедливо. Дякую. Пане Ігор, ви як робили, ремонтували дороги, коли ви були заступником? Я хотів сказати про це. Тут вірно було сказано, що от болото це завозиться на відремонтовані дороги от з тих вуличок. От колись був такий мудрий мер Машталер. Це той, котрий скинув пам'ятник Леніна. Мені просто повезло при ньому працювати. Так от, перше, що зробили, заасфальтували вулички у ті всі на околиці міста. І навіть ще до сьогодні, це вже пройшло, рахуйте, 25 років, ці, після того ніхто туди ні лопати асфальту не кинув. І ці дороги до сьогодні функціонують. Це люди тоді були надзвичайно вдячні. І само собою пішло воно далі. Відповідно, відремонтували всі дороги в центрі. Ну, тоді в нас була потужна база, оцей ШЕД, котрий так званий, який потім був приватизований наступним, ну, наступними владами. Тобто в нас були можливості це робити. Ну, розумієте, але крім грошей, я кажу, ще треба й мати розум, треба бути професіоналом в тій справі, треба визначитись. От виходячи з тих грошей, ми ж не йдемо, не купуємо BMW, якщо у нас гроші там на якусь ниву там, чи ще ж. От так само і тут.
там, де найбільш необхідно це треба робити. Але в першу чергу, тут ви вірно сказали, треба почистити оті розбомблені, розбиті дороги, типу ця Косівська, страшенна, по якій калюжі. Там, ну, є такі речі, що там не треба багато затрат. Не треба дуже багато затрат, щоб вийти з того положення. Ну, але то, що треба це зробити, щоб не вивозилось болото в місто, це однозначно. Починати, напевно, треба звідти. Далі, я хотів би ще сказати про цю об'їзну малу. Там, безумовно, владу треба... Це, напевно, єдиний момент, що я би хотів їх похвалити. Ну, там от навіть цей маленький кавалочок, який зроблений до Винниченка. Там зроблено мудро, бо підключено дуже багато будинків до каналізації. І відповідно, якби тоді от людям, я пояснюю, хто там, знаєте, о, чому не асфальтують. Цю дорогу треба було вкатати. Вони зробили нормальну дорогу, там місто дуже постаралось. Там минула влада, це минула компетентна була в цій справі. І що, дорогу вкатали, там вже багато просіло землі, там, де були врізки всі. І зараз там можна робити нормальну дорогу. От подивіться, яка хороша, як тримається Хмельницького. Там також по-розумному було зроблено. Так що, якщо влада хоче, вона може мудро зробити щось. От таким шляхом. Потрошки, але добре треба робити. За болото ми заговорили. І буквально я вчора мав цікаву розмову з одним колишнім афганцем тут військовому містечку, я там був по справах. Там робиться жах, буквально значенні цього слова, і там неможливо абсолютно пройти. І він мені сказав таку фразу, що, мовляв, от це як виглядає оця територія в нас в болоті, так, мовляв, влада ставиться до нас. То, можливо, слід починати роботу із тих районів. Ну, наскільки я знаю, що влада цього року запланувала на Костомарово, зокрема, я знаю, ці міжбудинкові проїзди робити. Можливо, перше туди треба гроші вкладати, в ці території, а вже потім робити центральні дороги. Там обов'язково треба. Там живуть люди, безумовно. Вулиця Косівська, всі, хто в лікарню, кого везуть на швидкий, везуть по вулиці Косівській. Від нижчої, між прутом і центром, всі люди їдуть по Косівській в лікарню. Ну, там не можеш пройти, а не то, що їхати. А який хворий з інсультом чи інфарктом, то його точно не довезуть тою дорогою. Ну, і тут інший бік проблеми, я би хотів, цієї, про яку ми говоримо, торкнутися, тему якості. Я, наприклад, чув і від Ігора Слюзера, і від Богдана Федорука, і від Тараса Кухтера, от недавно я з ним спілкувався. І от вони всі говорять одну річ, що в Коломиї великий брак професійних кадрів, які могли працювати в комунальній сфері. Зокрема, є великі дуже проблеми, не можуть знайти людину, яка може очолити відділ управління комунальним майном. Також є скарги на те, що не може місто комунальні зібрати нормальну бригаду дорожників, які би могли це якісно робити. І от в тому плані в мене є питання, що для міста краще, коли всі роботи виконують комунальні підприємства, чи все-таки краще звертатися до приватних структур? От я, Назар, пам'ятаю, ми з тобою робили матеріал про ОСББ, і ти тоді відстоював все-таки приватні структури, тому що, ну, ти казав, що вони більш мобільні на ринку і більш якісні. Так? Так, і ми говоримо, наприклад, якщо ми говоримо про дороги, то ми маємо, зараз маємо можливість в Коломиї порівняти два моменти. Це коли працює комунальна фірма, будуть, мабуть, що робити цього року щось з капітального, і приватна фірма Городенківська. Наприклад, на Міцкевичі працюють городенківські хлопці, і на Січових Стрільців, якщо не помиляюсь, вони. Тобто тут ми їх десь за Січових там журимо, а в Міцкевичі кажемо, все добре і так далі. Ну, не всю відповідальність на них можна перекладати, потрібно, ну, розібратися в технічних моментах. Можливо, якщо правильно водовідведення здійснити, то на Січових не буде стояти вода. Коли ми говоримо про житловий фонд, це взагалі велика і глобальна річ. Перше, яка в нас задача стоїть, це зберегти і покращити житловий фонд, і фактично зберегти людям їхнє, те, що в них є найдорожче, їхнє житло. І коли ми про це починаємо говорити, ми задаємо питання, а як до того була ситуація? А ситуація була
таке мало політичне забарвлення, бо тут вибори, ми не можемо підняти квартплату, відповідно, комунальні підприємства не мають де, можливо, навіть і один рік попрацювати, розвинутись більше, покращити свій стан матеріальний і тоді надавати краще. І виходить така ситуація, що десь приватники зможуть конкурувати з комунальними підприємствами по наданні послуг в сфері житловому, що стосується житла. Знову ж таки, законодавець каже, що будьте добрі, переходимо від просто в ручному режимі і такої природньої монополії, як були ЖЕКи, до вільного ринку. І отут ми і побачимо, що, побачимо те, щоб приватні компанії, комунальники позмагалися за споживача. В кінці, кінцева мета, має виграти споживач. Так йому прийдеться платити за ту послугу. Але не забувайте, що багато людей мають субсидії, пільги. І якщо навіть вартість зростає, то і відшкодування від держави по субсидіях, пільгах так само пропорційно зросте. І десь то може бути вихід і залучення кредитних коштів для покращення житла. Людина має знати, що її квартира коштувала, наприклад, 50 тисяч доларів, що за 3 роки цей будинок не стане аварійний, і ця квартира не буде коштувати 10 тисяч, і ніхто не купляє. Тобто воно має йти в покращення. Пане Ігор, от в час, коли ви працювали в комунальній сфері, ви більш користувалися послугами комунальних підприємств, чи все-таки приватних? Пане Вікторе, тоді ще... Як тоді було? Тоді практично був совок. Тоді ще не було. Я, в принципі, вважаю, що форма власності тут не грає ролі. Комунальні, приватні, державні. Хто краще запропонує умови і якісніші роботи, як сказав попередній. Це тут єдиний має критерій. Менше коштує, краще зроблено. Контроль – це не проблема, контроль. Проконтролювати можна все, якщо є бажання. Ну, там... Наприклад, люди, які, скажімо так, спілкуються з багатьма депутатами, підприємцями, і все-таки більшість кажуть, що там, де комунальні підприємства, скажімо так, чомусь всі, ну не всі, більшість схильні до того, що має бути місцевий приватник, отак вони кажуть. Безумовно, бо влада більш поблажливо ставиться до своїх дітей, ну так, як і ми всі. А тому якесь там нехлюйство, щось таке можуть вибачити комунальникам. Приватнику не вибачать. Ну, але там друга є біда. Там звідти легше гроші, кеш взяти. Ну, там це різні варіанти. Тут повинна бути чесність, контроль, якість. Оці всі фактори треба докупи брати. Якщо от не грає ролі. Я вважаю, не грає ролі, просто якщо дотримуватись оцих вимог, то... Хай кожний доказує, хто кращий, правильно? Розумієте, що життя пішло вперед, я перепрошую, і комунальники виявилися в гірших умовах, ніж приватники. Ми маємо можливість бути єдиноподатчиками, без ПДВ, і підприємцем працювати, і товариство з обмеженою відповідальністю. А в нього ПДВ, так далі. Він більш інертний, ніж підприємці, які невеликі. Ну, я буквально вчора ознайомлювався із результатами роботи комунальних підприємств. І, ну, дійсно, скажімо так, це великі бюрократичні системи. Наприклад, в мене виникало декілька питань по видатках їхніх. Наприклад, вони, ну, очевидно, не знаю, очевидно, в силу свої форми організації. Наприклад, вони в районі 150 тисяч гривень в рік тратять на такі там речі, як банківські послуги, телефонний зв'язок, там канцтовари. То, ну, можливо, тоді варто, якщо ми говоримо про комунальні підприємства, можливо, тоді варто їх якось реформувати, можливо, запропонувати якусь нову концепцію тих комунальних підприємств. Але я би хотів запитати, от, пані Олександра, вас про кадри. От, якщо всі кажуть, що нема кадрів, так, де ці кадри брати, на вашу думку? Самим виховувати, привозити сюди з інших міст? Як, от ми в Києві привозили іноземців, литовців, грузинів, так. Де брати кадри? Коли ми... А я вам скажу, якщо наша країна стане правовою країною, якщо люди, організовуючи якийсь кооператив, чи ОСББ, чи обслуговуючий кооператив, будуть вкладати правильні правові умови, де будуть прописані точно штрафні санкції, скільки будуть платити обслуговуючі підприємці за те, що вони щось не виконують, чи не виконують в даний термін. Кожен може звернутися до суду.
І всі штрафні санкції будуть компенсовані, включаючи штрафними з судовими витратами. Тобто тут абсолютно все питання стоїть в тому, щоб створити правильний договір. Так само ви кажете, хто кращий, комунальні чи не комунальні. Звичайно, що підприємці приватні, якщо з ними правильно укласти угоду, вони набагато кращі. Адже от 200-квартирний, 150-квартирний будинок, і кожен платив послуги, правда, за послуги, за вивезення сміття, за, ну, буквально, і квартирну плату кожен платить. І де ці гроші діваються? Дійсно, в цьому комунальних, в цих комунальних підприємствах вони розчиняються. Їх просто не видно навіть, не знати, на що вони йдуть. Якщо ви кажете 150 тисяч, вони дають тільки на канцтовари, на послуги банку. Очевидно, що приватник буде обслуговувати набагато краще. Ну, ми вже... А де взяти кадри? Ну, от ми самі, кадри у нас є. Нам просто треба дати їм нормально працювати. А кадри є, так як ми всі знаємо, що наші люди роз'їхались по цілому світу, і вони приїжджають сюди з такими технологіями, що їх і вчити не треба. Вони знають, як тобі вкласти і закласти, і як зробити євроремонт, так само і дороги знають. Але в світі нема, не роблять так дороги, як роблять у нас. В світі роблять, хто не їхав в Польщу. Заїжджаєш на Бруківку, правим колесом, починає зразу бити. Значить, там іде така полосочка з такими вибоїнками, малими гармошечка, і зразу людина навіть як засне в дорозі, вона зразу відчує, що вона заснула і що вона заїхала не в ту сторону. Лівим колесом заїжджаєш на білу суцільну полосу, зразу так само колесо починає вібрувати, знову б'є. Тобто це і є якість доріг. Сточна вода, зразу в кінці дороги є канавка збоку, сточна вода туди стікає і тече далі. У нас же сточна вода не має куди стікати, неправильно працюють і неправильно роблять. Та і всюди роблять звичайні дороги бетонні, бетонна основа. Спочатку варять, відповідно, з арматури сітку, потім її заливають, це є бетонна основа. І вона стоїть віками і роками. А у нас привикли закидати шутром, проїхалися два рази катком, це вже значить утрамбували. Тоді асфальтом зверху настелили, і це у нас дорога називається. У нас технологія від початку. А що заважає нам так робити? Радянські змислення, я не знаю, чи що? Так, у нас вважають, знаєте як, у нас вважають краще зробити більше і неякісніше, а треба робити навпаки. Треба робити якісніше і менше, але зробити так, щоб після того не повертатися років 20 до тої дороги. А що ви думаєте про кредити або якісь гранти от якраз для комунальної галузі? І для комунальної галузі, якщо це дає Європейський банк розвитку, то кредити навіть доцільно брати, бо там низькі проценти, там не 27%, а там 10-12%. А якщо ми добре себе зарекомендуємо, якщо ми зробимо свою добру кредитну історію, то проценти будуть знижуватися, будуть і 5%, і 3%. Адже в світі відсотки від 3 при добрій кредитній історії до 12. А у нас навпаки, у нас від 27 до 25, мабуть, в цих межах і коливається. Це тому з Калиняком краще, він вже перейшов. Ну, і ми про кредити і воду ще я окремо хочу поговорити. Зараз все-таки ще хочу торкнутися проблеми житла і житлового фонду. Дійсно, він у нас в плачевному стані. І, власне, от, щоб якось цю проблему, ну, грошей на капітальні ремонти немає, от, щоб якось цю проблему вирішити, прийняли закон, про який зобов'язує всіх створювати в ОСББ. Зазначу, що в Коломиї цей процес йде поки що, ну, з великим з таким скрипом. От на сьогодні, я знаю, створено в Коломиї 90 от таких об'єднань власників багатоквартирних будинків, а лишилося до 1 липня 2 місяці, і 500 будинків ще не створено. І от дуже гарна ілюстрація, як цей процес відбувається, ну, це те, що за минулий рік, за 15-й, в місті створено всього-навсього одне ОСББ. Ну, звичайно, що є багато скарг від людей на відсутність супроводу з боку влади для, ну, тих, хто хоче створити. От навіть з цього приводу є петиція створена на сайті міської ради, яка, ну, просить якісь безкоштовні курси для голів ОСББ створити, ну, започаткувати. От. Також щодо ОСББ є велика проблема, очевидно, ключова проблема в тому, що законодавець забрав з закону норму, яка зобов'язує балансоутримувача зробити капітальний ремонт перед передачею власникам. От в ратуші кажуть, що, ну, нічого зробити не можуть, що є проекти про ООН,
пишіть, ну, долучайтеся до проєктів. В чому суть цього проєкту? Що 50% вартості фінансує ЄС, 45% – місто і 5% – це кошти самих мешканців. Ну, але в нас є 600 от будинків, так, а на сьогоднішній час тільки 6 коломийських будинків змогли отримати такі оці гранти. От питання в тому, що буде після 1 липня? Як мешканці, чи зможуть вони самостійно утримувати всі наші багатоповерхові будинки? Зможуть, у них нема виходу. Да. Те, що виходу немає, я згідний. Як це практично буде виглядати? Практично, я скажу своє бачення, бо причетний до створення більше 20 ОСББ, або консультували, або допомагали на якійсь стадії робити, або фактично виготовили документацію з зобов'язаннями потім надавати їм послуги з управління будинком. І там, де є ініціативні люди, з ними можна буде працювати. До людей, які не бажають хоча б зібратися ініціативно під'їздом, двома під'їздами, до них ніяк не достукайся, вони тебе сприймають зразу вороже. В них був шанс взяти щось для свого будинку, вони його прогавили до 1 січня 2016 року. Банки активно надзвонюють, державні банки, і пропонують свою послугу щодо кредитування у сфері енергозбереження. Це є Ощадбанк і Укргазбанк. З цим проблем не буде. Причому вони мають різні програми і від утеплення будинків, закінчуючи дитячими майданчиками, вони це все готові видавати під то кредит. А які там відсотки під це кредитування? Там виглядає так, що коли ти заходиш працювати, відсотки високі, більше 20%, але держава компенсовує і фактично закриваємо частину того кредиту, ви отримуєте безвідсотковий кредит. Ну так, грубо кажучи, як воно виглядає. Більш фахово я рекомендую запросити двох банкірів, вони тобі більш детально розкажуть, можливо, навіть на яких прикладах, які вже були цього року. Що стосується всіх інших, які є інертними і не створили ОСББ, їх чекають конкурси. От той, який буде конкурс, це вже залежить від влади. А балансу утримувач, ну, головне, що він не чинив перешкоди і швидко списував себе з балансу будинки, передавав людям документацію. Законодавець в Києві не визначив всі процедури. І в цьому є плутанина, бо кожна посадова особа десь переживає, правильно я зроблю, неправильно, завтра прийде круче прокуратура, як я здійснив ту чи іншу дію. Тому вони перестраховуються, тому ця бюрократія затягується. Але з кожним місцем ми бачимо свіжий новий там, документ там, від Мінрегіонбуду, від інших міністерств, і воно якось врегульовується, в принципі, за півроку вони на то вийдуть. Головне, що вони не заважали формуватися ринку, і тоді люди зрозуміють свою відповідальність, вони і так платять гроші. І коли ми говоримо про відповідальність, нам не треба наглядачів зверху. Єдиним наглядачем має бути споживач. Як я, як управитель, ні разу не був біля будинку, не вивезене сміття, не прибрано, лампочки не вкручені, я в кінці не повинен отримувати плату за свою послугу. І чи то буде старший в під'їзді, чи то буде голова ОСББ, він не підписує мені акт виконаних робіт. Він не списує свого рахунку кошти. Я не отримав винагороду, на яку я сподівався. Значить, мені треба працювати краще. Це найкращий буде контролер. І ніякі громадські організації зверху, нагляд міської влади це нічого не дає. Тільки кінцевий споживач визначить, має я право працювати чи не маю на ринку. Отой, який прийшов там з Києва, Тернополя чи з іншої області, так само управитель захоче попрацювати великий. Якщо він буде ефективний, я буду банкротом, він буде процвітати. І все. Це що стосується великих багатоповерхових і багатоповерхівок. А я більше говорю про ту центральну частину міста, де є 5-6 квартир не більше. Так, ось там люди переважно пенсійного віку. Там ті люди, які вони навіть не купили, вони отримали від держави цю квартиру ще 40-50 років тому, і вони доживають свого віку. Їм тяжко і створити щось нове, їм тяжко зрозуміти цю систему. У них зовсім непригодні дахи, це я вам говорю. Давайте завтра разом з Богданом Федораком пройдемо цю центральну частину міста, і я вам її покажу. Через дахи світ... Щоб подивитись, що там робиться. Ні, так не видно. А коли ти заходиш туди всередину, ти бачиш небо. І вони тільки живуть от від дощу до дощу.
Там все, весь горище все закладено склянками, банками, баліями, мисками, відрами. Розумієте? І от ці люди, цих людей тяжко буде переконати. Я говорю тільки про центральну частину міста, яка дійсно в плачевному стані, і де живуть старші люди. Але не забувайте, що в нас саме дорожче. Там самі дорожчі квартири, саме найдорожчий квадратний метр. Ну, бо центр завжди дорогий. Ну, хоча, добре. Бачите, там, я вважаю, що той шанс дійсно, якщо там є якась можливість ще скористатись, то просто закликав би людей, ще можна це зробити, робіть. Ви ж і так платите гроші. Платите ні за що. І вам за це ніхто нічого не робить. Просто от ми фактично, я колись жив Івана Франка 48А, оці п'ятиповерхові будинки. І ми перші, напевно, одні з перших, коли ми це ще в 90-му якомусь році зробили там ось результат, це був колосальний. Колосальний результат. Ми ці кошти, котрі ми платили за ці комунальні послуги, ми вже бачили реально, куди вони йдуть. Ми перекрили дах, поробили, поміняли труби водопостачання, поміняли каналізацію, закрили під два. Там колосальніша штука. Люди просто, от, знаєте, важко, ця інерція, що хтось прийде і зробить. Ніхто не прийде і нічого не зробить, це однозначно. ОСББ, це я згідний, це добре, але питання в іншому. Питання в тому, що 500 будинків, судячи всього, вони не будуть мати ОСББ, вони його не створять. Вони пустили це на самотік. Як, на вашу думку, в цій ситуації має поступати міська влада, комунальні підприємці, я не знаю хто. Тому що дійсно дуже багато будинків в плачевному стані. Проблеми з дахами не тільки в центрі, пройдіться по Свічевій Стрільці. От кожен другий будинок, от я тут живу, я спілкуюся з мешканцями, які це говорять. Які дійсно далекі від оцих грантів, вони не будуть їх писати, вони не будуть ходити. Кредит, це. Що робити реально? Отак, судячи, скажімо так, на наш отакий оцей пасивний менталітет. Як вийти з ситуації? Я так думаю, що і це хто, буде законодавчо. Хто має на себе взяти метод. Відповідальність? Силовим методом, так. Це буде продумано законодавчо, силовим методом. Раз сказали до 1 липня, значить, пізніше абсолютно хочеш ти, не хочеш ти, від твого імені укладуть угоду. Я не можу казати, що це 100% так буде, але мені чомусь так здається. Але це ну, ніяким чином, ну, по крайній мірі, я не бачу вирішення проблеми. Як вирішити проблему? Хто має, скажімо так, братися за такі ну, дійсно кричущі випадки, де будинок там ну, в дуже плачевному стані? Ну, по-перше, управитель приватний не піде в поганий будинок. Дезу. Я вам зразу кажу. Дезу. Я прийшов, подивився, порахував квартплату, так? Яка ціна, і чесно показав, скільки я заробляю на тому будинку. І прийшов на конкурс і кажу, я готовий обслуговувати це за 4 гривні з метра квадратного. От така ситуація. Причому в мене буде ну, мотивація, чому я назначаю таку ціну. Причому і люди будуть розуміти, за що там така плата. Влада, наприклад, а хтось прийшов, каже, я за 3 гривні це буду робити. Ну, віддали йому будинок. Він починає щось робити на тому будинку. Ринок сам врегулює, бо договір тільки на рік, як прописано в законі. І вийде така цікава ситуація, що через рік я можу і програти ті будинки, але через рік прийду під них і скажу, люди, я можу запропонувати кращі умови. Причому я, наприклад, готовий там, знайти інвестора, він вкладе там в освітлення ще в якийсь момент і так далі. Це буде нічого вам не буде коштувати. А квартплата буде отака, і ми визначимо умови. Тобто ми будемо боротися за того клієнта. І в людей є шанс розірвати договір з управителем. Але це вже залежить від міської ради, який той буде договір. Він має бути цікавий споживачу, і він має бути надійний, щоб я знав, що інвестуючи туди кошти, я зможу отримати прибуток. Бо головна задача приватника – це отримати прибуток. Але я шукаю того клієнта. А що з тими робити? З тими будинками? Так. Люди самі мають організовуватися, іншого шляху нема. І коли я прийду як управитель, я буду зацікавлений створити там ОСББ. Для того, щоб підписати з ними угоду якнайдалі. Коли є ОСББ, є неприбуткова організація, туди можна і кредитні кошти затягнути, і грантові, і безповоротну допомогу і так далі. Але це довгий шлях. Ну, немає іншого шляху. По центральній частині міста тут насправді все дуже просто. Квартплата в центральній частині має бути висока, і робіт має бути проведено багато. Бо там є багато тої роботи, яку треба зробити цього року, наступного і найближчі роки.
іншого шляху нема. І без міста, і таких якихось грантових коштів ми не обійдемося. Але ви ж самі це не може на власника все впасти. Що центральна частина міста – це переважно старші люди, які живуть на пенсії. Правильно, ви правильно кажете. Але якщо кошторис складений, і там квартплата має бути 4 гривні, ми так припускаємо, то якщо в нього є субсидії і пільги, то воно буде відшкодовуватися пропорційно. Розумієте? Тобто тут десь людина і програє на 3 гривні більше, але і держава додасть більше. Іншого шляху нема. Питання тоді таке виникає. Після 1 липня квартплата збільшиться? Як де? Будуть рахувати. Тобто буде різні ціни в різних районах, в різних будинках? У різних управителів. У різних управителів швидше всього. Ну так в середньому наскільки вона може зрости? Ну орієнтовно. Немає положення. Немає від чого відштовхуватися. Які місто запросить послуги? Якщо вони назвуть перелік послуг, ми зможемо порахувати, і тоді кожен скаже, я готовий за таку плату працювати, а я за таку. Але не забувайте, тут є головний момент, що в людей в будь-якому випадку є можливість контролю тих коштів. Бо по кожному будинку має бути відкритий рахунок, на якому є ті кошти. І ти собі по своєму будинку можеш проаналізувати. Можливо, будуть такі випадки, що люди, розуміючи, що починається відбуватися якась робота, будуть ставати більш активні. Дуже багато людей, які зараз мають заборгованість перед комунальним підприємством, коли створюється ОСББ, вони кажуть, я готовий, ну, умовно, той борг він перед іншим підприємством, але я готовий там 1,5-2 тисячі дати на будинок, щоб в ньому щось зробилося. Є й такі випадки. Значить, наскільки я зрозуміла, ви як управитель, поки що перший управитель, збираєте кращі будинки зараз? Ну, так всі вони так хочуть. Це ж ініціативно. Причому я шукаю тільки там людей, де є з ким працювати. Я не можу переконати більшість в будинку, якщо вони не готові йти працювати зі мною. Я без людей нічого не можу зробити. Я маю цікаву інформацію, що старші категорії в процесі створення ОСББ більш схильні залишатися з ЖЕКами. З комунальними, скажімо так. Вони бояться цього прогресивного. А молодь шукає все-таки більш, ну, от, альтернативу. Я хочу сказати, якщо новий будинок, то, звичайно, чи новий будинок, чи ще хоча б до 30-40 років, то їм легше перейти, бо вони ще в хорошому стані. А от що робити тим, у кого старий будинок, старий жилий фонд, от з цим буде трошки тяжче. Оце, власне, ну, на сьогодні я поки що не бачу вирішення проблеми, тому що я коли готував матеріал по ОСББ, в міській раді сказали буквально так, що це буде приватна власність, і ми не вправі в вашу приватну власність влізати. Робіть, ну, образно кажучи, ну, як там вважати за потрібне. Ну, от, власне, питання таких великих капітальних робіт з аварійними будинками залишається відкритим. І поки що, очевидно, що якось воно буде, як в нас в Україні, якось завжди є. Але якоїсь такої конкретної, поки що позитивної відповіді на це питання, і нам пора підводити підсумки нашої розмови, тому що час теж вичерпується. Можливо, десь ви маєте теж якесь бачення, от що робити, як нам діяти, щоб все-таки щось ми самі змогли змінити в цій ситуації? Ну, я би просив людей не опускати руки, активно шукати, ну, для початку виставити собі цілі по своєму нерухомому майну, чи по своєму мікрорайону, виставити, що вони хочуть, і тоді шукати шляхи того вирішення. Бо просто і починати з себе, зібрати навіть невелику суму, і коли ти вже приходиш до банкіра і кажеш, у нас на рахунку є 5 тисяч, а нам треба 200 тисяч. Банкір каже, я вам можу 50 дати в межах своєї компетенції. Коли ви приходите до міста і кажете, у нас є 55 тисяч, але нам тут не вистачає до цього, то повірте, що будуть шукати можливість, як долучитися, чи матеріалами, чи цим. Але це треба починати робити. Можливо, це будуть перші експерименти там, у 2016-2017 році. Але це єдиний шлях, як ми можемо покращити умови свого проживання в цьому місті. Ну, взагалі, до закінчення таке питання. А звідчі, ну, тому що комунальна сфера – це не тільки біда, так, яку всі хочуть від себе, як то кажуть, з плечі скинути. Але це є і, ну, своєрідний капітал. От. Чи достатньо ефективно ми свою власність використовуємо? Теж питання. Чи там ще є якісь ресурси, що, ну, ми можемо там продати, здати в оренду, я не знаю. Ну, про ефективне використання дуже шкода, бачите, це треба було цікава, компетентна людина, Калиняк, наприклад, Ігор. От з ним переговорити. Там це ж багато є. От в чим справа? Чим
чим дешевше там, тим краще нам. Вірно. Тобто, як він використовує, як там використовуються оті енерго, які там енергозатрати. Він, я знаю, дуже багато зробив хороших речей по цьому водопостачанню, по каналізації. Але там також я хотів декілька питань задати, навіть з тої точки зору, що мені цікаво. От, наприклад, потужність колись була коломийських очисних, ну як, очисні і водоканал, вони повинні мати однакову потужність. Скільки води даєш, стільки очищаєш. В зв'язку з тим, що відпала вже велика кількість споживачів, як зараз цей баланс от проходить? Можливо, у нас величезні енергозатрати йдуть по очисних, бо лишились вони ті самі. Потім ці ж скиди, ці ж дощові води. От, я дивлюсь, багато направлено дощових вод в фекальну каналізацію. А це значить, воно все йде через очисні споруди. Я просто хочу додати, що ми через стан нашої каналізації ми втрачаємо третину води, за яку платимо. Будь ласка. Тобто ми платимо 30%, грубо кажучи, за ніщо. Так? Третину, ну, зараз от, планується оцю втрату знизити до 12%. Тут би цікаво було, щоб... Ну, я вже на початку казав, що чомусь нема представників влади. Надіюся, що в наступні програми, скажімо так, вони знайдуть собі сили і ще побажання прийти до влади. Я розумію, владу ніхто ніде не любить. Її не треба любити. Вона для того і є, влада для того, щоб служити, а не керувати. Не людям вказувати, ми повинні вказувати владі. Контроль над владою має бути найжорстокіший. І от такі, я знаю, випадки, коли не допускають кореспондента, ну це ж жах, не допускають кореспондента газети на засідання комісії. Та ви що, тут якісь таємниці державні вирішуєте чи що? Це жах. Люди хочуть знати все, що робить влада. І якщо влада не буде давати людям інформації, така влада буде страждати. А людям це вже все, знаєте, от і так погано, але хоч розкажіть, що робиться, щоб люди зрозуміли, що робиться. Куди ж ті ж самі гроші йдуть? Як ви оці от... Чи це дерибан, чи це вірно, оце, що ви робите? Людям інформація потрібна. Дякую. Я теж вважаю, що відкритість влади – це саме перше, на що повинна влада звернути увагу. Тому що якщо вони будуть закриті, то гроші їм ціна, і ну, наші і коломияни, і взагалі українці більше витримати на собі не можуть, ніж вони мають. Тобто, перш за все, це прозора влада, так як назва нашої передачі. Ми повинні знати, чи ефективних менеджерів ми найняли для того, щоб вони працювали в місті. А тоді будуть і гроші Назар, на все. Твій підсумок. Та я думаю, влада владою, а ми повинні робити свою справу, а вони служать, вони існують для того, щоб нам допомагати. Та ні, це була така пісня, коли була група «Бункер Йо», знаєте, як вони про комунізм співали? Хай вони живуть всі разом, але десь окремо. Ні, то тоді давайте ми їм гроші платити не будемо. Якщо вони давай собі будуть, а ми собі. Давай. Ну, ми мусимо закінчувати наш ефір. Дякую всім запрошеним за цікаву і таку змістовну розмову. Дуже ще багато тем, про які можна було говорити. Це і водоканал, і кредит, і водопостачання. Дуже багато, вже користуючись нагодою, дуже багато звернень до мене особисто є з приводу собак. Цю проблему якось обов'язково треба вирішувати, тому що буквально за останні два тижні маємо два випадки нападу собак на людей. Поки що також ніхто не може дати з цим раду. Надіюся, що всі ці обіцянки міської влади будуть виконані, тому що, ну, плани дійсно хороші, в планах і дороги, і міжбудинкові проїзди, вони також потребують вирішення. Надіюся все-таки, що ми не будемо говорити, що от десь там за кордоном зроблено гарно, а в нас отак. Давайте будемо надіятися, що в нас буде зроблено так, як там, краще, ніж там. Вимагати, і звичайно, що я абсолютно згідний з тим, що все це буде тільки тоді, коли буде наша з вами ініціатива. На цьому прощаємося. Вам гарного вечора. Вітаємо вас з святом вишиванки. І на все добре. Дякуємо вам також.